Мої вітання в ефірі «Спортпідсумок». Студентка з Кам'янця-Подільського Оксана Лівач стала чемпіонкою Європи з вільної боротьби. На молодіжних змаганнях у німецькому Дортмунді їй не було рівних серед спортсменок вагової категорії 48 кілограмів. З ким там зустрінеться на килимі, Оксана не знала, склад пар визначали шляхом жеребкування в день чемпіонату. Наша борчиня провела 4 сутички, перемігши в фіналі спортсменку з Німеччини. Отборочные соревнования до чемпионата Европы это были соревнования в Житомире, чемпионат Украины, где она тоже легко, спокойно выиграла, весит 48 килограмм, взяла престижный такой билет на чемпионат Европы, вот который сейчас и выиграла. Она боролась в Дортмунде, Германии. Значит, в первой схватке выиграла австриячку, потом дали россиянку, полячку, и в финале легко и совсем непринужденно выиграла немку. И опять же оказалась на пьедестале на первом месте. Соперницы были довольно сильные. И Ксюша, не сказать, что она прям шла по головам, но борьба была за счет ее скорости, за счет ее мастерства. Она переходила очень быстро, зарабатывала себе очки и добралась до первого места. До Кам'янця-Подільського Оксана Лівач приїхала майстром спорту України. У 2015-му вона виконала норматив майстра спорту України міжнародного класу. Живе спортсменка у Львові, тренують її Орест Скобельський і Андрій Стаднік. Наступні міжнародні старти, 2 чемпіонати світу чекають на Оксану вже в серпні. В початку августа намічається чемпіонат світу по юніорам, де Ксюша йде від нашої команди збірної України в перших номерах. І, значить, і в кінці августа планується чемпіонат світу по взрослим уже, де тренера собирается тоже выставить Ксюшу, потому что в таком весе, хоть у нее и возраст довольно молодой, но она уже может соревноваться и с спортсменками более взрослыми. Збірна області стала першою на 18-му всеукраїнському молодіжному турнірі з боксу пам'яті тренера Євгена Кужельного в Хмельницькому. На рахунку наших боксерів є 2 перших, 2 других і 4 третіх місця. Нагадаю, за звання чемпіона змагалися близько 70 боксерів з усіх областей України, а також 2 команди з Республіки Молдова. Боротьба за медалі точилася протягом 4 днів. Вісімдесят 6 медалей різного гатунку цього року вже виграли хмельницькі грації. Де були і куди планують ще поїхати, дізнаємося просто зараз від тренера дівчат Оксани Литкіної. Вітаємо вас. І вас вітаю. Отже, бачимо, вже є цілий комплект нагород. Розкажіть, так, з яких змагань розпочали рік, куди їздили? Рік, навчальний рік розпочали з всеукраїнського турніру «Осінь». Відбувся він у місті Харкові. І привезли 3 призових місця. 2 других і 1 третє місце. Ну і паралельно відвідали турнір, відкритий турнір пам'яті Надії Джоги. Але, на жаль, там найкращим результатом це було 5 місце. Але це відвідували саме ті дівчата, змагалися, які мають старші розряди. Розкажіть, як готували дівчат до змагань? Взагалі, чи змінюється якийсь графік тренувань, чи займаєтесь в звичному режимі перед змаганнями? Як це все відбувається? Змінюється, звичайно, що навантаження збільшується, тому що і вимоги до виконання розрядів, і вимоги до виконання певних прав також зростають. Тому згідно графіку, який складаю я відповідно тої програми, яка діюча є, 2017 рік і 2020 рік, враховуючи саме ці показники, готуємо до змагань. На яких ще змаганнях побували? Бачимо вже стільки нагород. Про 2 змагань вже почули. Де ще були? Відвідали впродовж року, були у місті Києві. Це неодноразово відвідали нашу столицю. Були також у місті Дніпро, всеукраїнський турнір «Little Lady». Також було місто Кам'янець-Подільський, це відкритий чемпіонат міста «Шлях до Олімпу». Наші змагання безпосередньо були в місті Хмельницькому, наш чемпіонат. Вінниця, Козятин. Багато змагань, всі не перерахувати, всі не згадати. Лозова, міжнародний турнір також, це трошечки раніше, але відбувся. Тобто змагання всі різного рівня, так? Це українського, міжнародного були. Так. Взагалі, як довго до цього йшли? Знаємо, ці дівчатка займаються не більше 2 років, так?
І вже бачимо такі нагороди вагомі. 2-3 роки, в залежності, які це діти. Але шлях, скажімо, досить важкий. Тому що крім таких фізіолого-анатомічних показників, для спортсмена дуже важливо наполегливість в тренуванні, в процесі тренування. Ну і також, крім такої фізичної підготовки до змагань, необхідна і психологічна підготовка. Як налаштовувати дівчаток? Оволодіти, скажімо, такими навичками. Не переживати, вийти на килим, показати вправу досконало і вміти, скажімо, мислити, тому що важливо в ситуації не розгубитися, коли ти знаходишся на килимі у змагальній діяльності, і виконати досконало вправу. Що важче ось навчити? Чому важче навчити? Напевно, контролювати свій моральний стан чи все ж таки навчити вправам? Напевно, друге важче. Правильно. Тому що діти, є такі діти, які на тренуваннях досить гарно тренуються, викладаються, стараються, а змагатись не вміють. Тобто до цього треба також йти, до цього треба звикати, так? Так. Розкажіть, спортсменок, якого віку возили на змагання, хто порадував? Радували. На різних змаганнях різні діти. Інколи несподіванки були, тому що розраховували на кращий результат, отримали гірший, або навпаки. Але в цілому вікова категорія від 4 років і до 12 років, тобто найстарший. Загалом на художню гімнастику можна приходити з 4 років, так ведеться набір? Ну, дитячо-юнацькі спортивні школи набір проводять з 5 років. Але якщо є діти, які дійсно психологічно готові займатися на рівні 5-річної дитини, ми беремо. Знаємо, вони мають скласти спортивний іспит, так, мають пройти, скажімо, такий кастинг своєрідний. Так. Отже, що це за кастинг, якими мають бути дівчатка, які хочуть займатися художньою гімнастикою і мають таку можливість? Ну, це перший такий іспит, але він не є остаточним, тому що впродовж року все одно відсіюється дуже багато, досить багато дітей відсіюється. Але, ну, перш за все, враховуємо це худеньких, намагаємося брати худеньких, але є дуже з великим бажанням, приходять, ми також беремо. Далі дивимося, як ця дитина працює. Тобто, будову скелета, відсутність плоскостопості, осаночку враховуємо також. Ну і, напевно, бажання батьків і дітей. Звертаємо увагу також і на батьків. Тобто як вони можуть підтримати дитину, так? Так, дуже важливо, тому що в навчально-тренувальній діяльності важливо не тільки тренер-дитина, а тренер-дитина і батьки. Наскільки це буде, скажімо, така співпраця, настільки буде результат отримує майбутньому дитина їхня. Отже, вже бачимо сьогоднішні ваші результати. Які зі здобутків цього року вважаєте найбільшими, можливо, виступали в якійсь новій програмі, щось новому навчилися, когось перевершили, є щось таке цікаве? Є, дуже порадували. Ми були у столиці, в місті Києві, на всеукраїнському турнірі. І також паралельно, через тиждень, ми їздили на відкритий чемпіонат міста Києва. І досить порадували діти старші, тому що виконували нову програму і привезли перші місця. Що це була за програма, в чому її особливість, з предметами чи без предметів? Предмети. Це оволоділи предметами, це була Боднар Валерія, це була Петлиця Аня, тобто такі старші дівчата, Коцюр Тетяна, Горняк Олександра, Юхименко Вероніка. І привезли, ну, не тільки перші, але в переважній більшості досить гарні результати. Але радують також і 2009 рік, бо це, скажімо такі, діти в нас, суперничество йде на рівні тренування. Їх багато в нас, і конкуренція є дуже велика така, і вони дуже стараються також. Гарні результати привезли, і ми там вперше виступили з м'ячем. Це молодша категорія. Вийшло в них? Ну, є, помилки допускали, і сльози були, але, в принципі, я задоволена. Роблять без цього такі не може впевнені бути. Кроки, да, так, да, все так. Ж таки. Ну, зараз літо, яка зараз програма «Максимум на літо»? Зараз ми завершуємо такий навчальний рік, але в нас у спорті рік закінчується у грудні місяці, і підсумки підводяться. Але в цілому ми підводимо підсумок літом, тому що вони йдуть на відпочинок, намагаємося провести такі змагання загальної фізичної підготовки, кваліфікаційні змагання для того, щоб батьки могли оцінити і побачити, на який рівень вийшли їхні діти. Ну і, звичайно, вручити певні якісь досягнення, тобто чи це дипломи за участь в певних конкурсах, творчих проєктах, різного виду заходів. Тобто оцінюємо цю роботу і вже тоді йдемо на відпочинок.
Так, тобто змагання ще цього року якісь плануються, чи вже все? З вересня місяця, так. З вересня, так? Насичений графік. Своєрідний, ну скажімо, не відпочинок, а підготовка до наступних змагань, так? Літній, ну, трішки час. Відпочинок літній. Все ж таки, щоб діти могли оздоровитися, так. Тому що хто їде на море, хто відпочиває вдома з батьками, але має можливість провести час. Так. Бачимо нагороди, знаємо, деякі нагороди належать діткам, деякі з них особисто ваші. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше про це. Ну, оці нагороди – це така в нас традиція. Кожний рік ми по закінченню навчального року ми вручаємо дітям за виконання певного розряду. Це в нас існує юний гімнаст розряд, а далі йдуть дорослі розряди – третій, другий, перший. Тобто це перший крок до дорослої вже такої гімнастики, так. Скажімо, ну, і так? Вручаємо посвідчення, які завірені або в залежності від розряду, який виконала дитина, це або управління молоді і спорту Хмельницької обласної держадміністрації, або якщо це перший дорослий розряд, або якщо другий, третій, це підписані начальником управління молоді і спорту Хмельницької міської ради, тобто РЕМЕЗом Сергієм Степановичем. Ну і, звичайно, якщо це юнацькі розряди, це присвоюється на рівні нашої спортивної школи. Ну і вручаємо такі от їм статуеточки, це їм на згадку про виконання розряду. Так, і вони знають, до якого часу дійсний цей розряд, і вони вже слідкують, і намагаються підвищити свій рівень до того моменту, як вийде це посвідчення, не стане дійсним. Отже, друга нагорода, знаємо, особиста ваша. Так, розкажіть, де вас відзначили, за що отримали? Були ми у місті Дніпро, їздили на всеукраїнський турнір, ми вже тричі там на змагання, перебуваємо там на змаганнях. Досить гарний турнір проводиться на високому рівні. І на цьому турнірі в номінації «Кращий тренер» отримала я нагороду. Ну, отримала таку статуеточку і отримала медаль. Також з підписом «Кращий тренер». Мабуть, приємно, так? Дуже приємно. До чого це стимулює? Я розумію, як діти радіють, чому вони так радіють за медалі. Так, це також приємно стимул, отримати все ж таки, да, так, нагороди. Стимул далі розвиватися, щоб наша гімнастика на Хмельниччині далі розвивалася, і ми були конкурентними не тільки на рівні чемпіонатів області і турнірів і кубків, а на майбутнє мали змогу змагатися на рівні чемпіонату України. Ну, ми йдемо до цього. Ну, сподіваємось, у нас все вийде. Ми ще раз, не один раз, почуємо про ваші нагороди, нові здобутки. А я вам дякую за розмову. Шановні глядачі, дякуємо. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні ми говорили про художню гімнастику. Гості до нашої студії завітала тренер-викладач з художньої гімнастики Оксана Литкіна. А ми зустрінемося з вами за тиждень. Хай щастить!